Розділ шостий. Як таємний радник в особливих справах Цинобер причісувався в своєму саду і приймав росяну ванну. Орден зеленоплямистого тигра. Щаслива вигадка театрального кравця, Як панна рожа гожа облилася кавою, а проспер альпанус. Запевняв її в своїй приязні. Професор Моштерпін аж млів від радості. Чи міг я? казав він сам до себе, чи міг я сподіватися більшого щастя, як те, що шановний таємний радник прийшов до мене в дім ще студентом. Він одружиться з моєю донькою і буде моїм зятем. Через нього я доскочу ласки в найсвітлішого князя Барсануфа і піднімусь драбиною, якою піднімається і мій чудовий циноберик. Щоправда, я й сам часом не збагну, як це така дівчина, як моя кандіда, могла до нестями закохатися в малюка. Бо, звичайно, жінки звертають увагу більше на гарну зовнішність, аніж на особливі духовні якості. А я іноді, як придивлюся до цього радника в особливих справах, то мені здається, що його не можна назвати дуже гарним, він навіть горбатий. — Ша-ша-ша-ша, Бо й стіни мають вуха. Він же князів улюбленець. Буде весь час підніматися вгору, до того ж мій зять. Може терпін казав правду. Кандіда виявляла надзвичайну прихильність до малюка, і, коли дехто з тих, на кого цинобер не міг наслати мани. Натякав їй, що таємний радник в особливих справах шкідлива, бридка потвора, то й тоді вона миттю звертала розмову на чудові кучері, якими наділила його природа. Але, чуючи ці її слова, ніхто не посміхався так глузливо, як референдарій пульхер. Він ходив назерці за цинобером. А допомагав йому таємний секретар Адріан. Таємний радник в особливих справах жив у пригарному будинку з іще кращим садом. Посеред якого була галявина, оточена густими кущами, де квітли чудові троянди. Люди помітили, що цинобер через кожні дев'ять днів тихенько вставав на світанку, хоч, як йому було важко, сам без служника одягався, спускався в сад і зникав у кущах, які оточували галявинку. Пульхер і Адріан, відчуваючи якусь таємницю і довідавшись від циноберевого камердинера, якої ночі його пан мав піти на галявину, наважились перелізти через садовий мур і сховатися в кущах. Тільки но почало світати, як вони побачили малюка, що плентався грядкою, пирхаючи й чхаючи, бо Росяні стебла та віт били його по носі. Коли він прийшов на моріжок із трояндами, над кущами неначе забринів вітерець, і троянди запахли ще чутніше. Якась прекрасна жінка в серпанку, з крильми за плечима спустилася додолу, сіла на гарний стілець, що стояв серед трояндових кущів, і тихо промовивши «Іди, моя люба дитино, взяла цинобра й почала розчісувати золотим гребінцем довгі кучері, що спадали йому аж на спину. Здавалось, малюкові було дуже приємно, бо він блимав оченятами, витягав ніжки й муркотів, як кіт. Так тривало, мабуть, хвилин п'ять. Потім чарівниця ще раз провела пальцем уздовж його тім'я. І Пульхер та Адріан помітили на голові у Цинобра вузьку, блискучу, як вогонь, смугу. Тоді жінка сказала Ну, прощавай, любий хлопчику, будь розумним, яким тільки зможеш. Малюк сказав Бувайте, матусю, я і так розумний, вам нема чого казати це щоразу. Жінка помалу знялась і зникла в повітрі. Пульхер і Адріан отетеріли з подиву. Коли Цинобир хотів уже йти, вони вискочили з кущів і крикнули Доброго ранку, пане таємний раднику, в особливих справах. Ох, як же вас гарно причесали. Цинобер озирнувся і, побачивши Пульхера, хотів швидше втекти, а що був незграбний і слабкий у ногах, то спіткнувся, впав у високу траву, стебла зімкнулися над ним, і він опинився в росяній ванні. Пульхер підскочив до нього і поміг йому встати на ноги. Але Цинобер прохрипів як це ви добродію попали в мій сад. Забирайтеся звідси геть до всіх чортів. Він схопився й підстрибом, скільки було в нього сили, побіг додому. Пульхер написав Бальтазарові про цю дивовижну пригоду і пообіцяв подвоїти свою пильність. Князь борсанув негайно послав свого Лейбмедика до маленького улюбленця. Найшановніший таємний раднику, сказав Лейбмедик, намацавши пульс, ви не шкодуєте себе для вітчисни. Пильна праця поклала вас у постіль. Постійні напружені думки спричинились до невимовних страждань, які ви, мабуть, тепер відчуваєте. Ви зблідли, змарніли, а ваша дорога голівка аж пашить. Ой-ой, хоч би не було запалення мозку. І оце, ви, дбаючи про добробут держави, довели себе до такого. Аж подумати страшно. А ну, стривайте лишень. Лейб медик, мабуть, помітив ту саму червону смугу на синобревій голові. Яку відкрили пульхер та Адріан, зробивши кілька магнетичних руків звіддаля і подмухавши з усіх боків на хворого, який у відповідь нявчав і скавулів, лейб Лейбмедик хотів погладити його рукою по голові і ненароком торкнувся тієї смуги. Ци аж підстрибнув. Знавіснівши з люті і маленькою кощавою рукою дав такого ляпаса лейб-медикові, який саме нахилився до нього, що аж луна пішла по кімнаті. Чого вам треба від мене? заверещав Цинобр. Чого вам треба від мене, що ви дряпаєте мене по голові? Я зовсім не хворий. Я здоровий, цілком здоровий. Я зараз устану і піду в міністерство на конференцію. Геть звідси до біса. Лейб медик, украй переляканий, квапливо пішов від нього. А коли він розповів князеві барсануфу про свою пригоду, той захоплено вигукнув. Яка відданність державній службі? Яка гідність, яка велич у поведінці. Що за людина той цинобр? Мій дорогий таємний раднику, сказав міністр претекстатус фон Моншайн до малого синобира, як добре, що ви, незважаючи на свою хворобу, прийшли на конференцію, я тут склав записку з приводу какатуського двору, сам склав. І прошу вас доповісти князеві, бо в вашій натхненній доповіді вона виграє, і князь тоді визнає мене її автором. Записку, що нею хотів заробити собі славу, міністр склав про те ніхто інший, як Адріан. І міністр пішов із малюком до князя. Синобер. Витяг з кишені записку, яку йому дав міністр, і почав читати. А що з його читання нічого не виходило, і він тільки невиразно мимрив і плів якусь нісенітницю, то міністр узяв у нього папірця і почав читати сам. Князь, видно, був страшенно захоплений і виявляв своє задоволення, щоразу вигукуючи прекрасно, добре сказано, чудово! Знаменито. Як тільки міністр закінчив, князь підійшов до малого цинобера, високо підняв його, притиснув до своїх грудей, якраз там, де в нього в князя, сяяла велика зірка зеленоплямистого тигра. І схлипуючи і затинаючись, бо сльози аж лилися йому з очей, промовив. Ні! Яка людина, який талант, яка старанність, яка любов, яке самосречення. Потім додав, опанувавши себе, Синобе, я призначаю вас своїм міністром. Будьте вірний і відданий вітчизні, будьте чесним слугою Барсануфа, який любитиме вас і шануватиме. Тоді незадоволено звернувся до міністра. Міністр фон Моншайн пішов, буркнувши крізь зуби. Щось невиразне і люто позирнувши на цинобра, який, за своїм звичаєм, сперся ззаду на паличку і, ставши навшпиньки, гордо й нахабно поглядав навкруги. Я повинен, сказав князь, я повинен, мій любий цинобре, відзначити вас відповідно до ваших високих заслуг. Отож прийміть із моїх рук орден. Зеленоплямистого тигра. І князь хотів негайно ж повісити йому орденську стрічку, яку звелів Камердинерові принести, та вона ніяк не лягала на Цинобриові горби. То непристойно спадала донизу, то так само непристойно повзла догори. Князь у таких справах, як і у всіх інших, що торкалися добробуту держави, був дуже принциповий. Орден зеленоплямистого тигра мав висіти між е, стегновою кісткою і куприком на три шістнадцятих дюйма від цього останнього. Але повісити його саме так ніяк не вдавалося. Марно старалися камердинер, три пажі, сам князь. Клята стрічка сповзали то туди, то сюди. Нарешті цинобр почав невдоволено квакати. Ну, чого ви зняли таку времію круг мене? Ну, киньте цю дурну цяцьку, нехай висить, як хоче. Я ж тепер міністр, міністром і залишусь. Нащо ну, ж? З наказу князя зібралась орденська рада, до якої додали ще двох філософів та одного природознавця, що недавно вернувся з північного полюса, рада мала обміркувати, як найкраще приладнати стрічку зеленоплямистого тигра міністрові Ценобру. Щоб на таке важливе питання раді вистачило сили. Усім її членам наказано вісім днів перед засіданням нічого не думати. А щоб той наказ виконати і водночас не занихаяти державної служби, їм належало робити рахунки. Вулиці перед палацом, де мало відбутися засідання орденської ради, філософів та природознавця, були встелені товстим шаром соломи, щоб не гуркотіли підводи і не заважали мудрим мужам. Заборонили також поблизу палацу бити в барабани, грати на музичних інструментах, а навіть голосно розмовляти. В самому палаці всі ходили на товстих повстяних підошвах і порозумівалися на мигах. Цілісіньких сім днів з раннього ранку до пізнього вечора тривало засідання, але кінця йому ще й не видно було. Князеві урвався терпець він раз по раз слав до них накази, що повинні ж вони хай йому сто чортів дійти нарешті якогось висновку. А нічого не помагало. Природознавець як лише міг, досліджував Синобирову природу, зміряв ширину й висоту горба на спині і дав орденській раді найдокладніші обрахунки. Він, власне, й запропонував нарешті покликати на засідання ще й театрального кравця. Хоч яка дивна була ця пропозиція, але в тому страху й скруті, в якому всі вони перебували, її прийняли одноголосно. Театральний кравець Добродій Кес був дуже спритний і хитрий чоловік. Як тільки члени ради розповіли йому про свою безвихідь, він переглянув обрахунки природознавця і вмить придумав як найкраще почепити орденську стрічку. А саме на груди й на спину пришити певну кількість гудзиків і застібати на них стрічку. Усе владналося якнайкраще. Князь був захоплений і схвалив постанову орденської ради запровадити кілька ступенів ордена зеленоплямистого тигра, залежно від кількості гудзиків, з якими будуть його давати. Наприклад, орден зеленоплямистого тигра з двома гудзиками, з трьома гудзиками і так далі. Міністр Цинобр. Отримав особливу нагороду, якої ніхто інший не смів домагатися, орден з двадцятьма діамантовими гудзиками, бо саме двадцять гудзиків і треба було до його чудернацької фігури. Крабець Кес отримав орден зеленоплямистого тигра з двома золотими гудзиками – Доктор Альпанус замислено дивився з вікна своєї вілли в парк. Цілісіньку ніч він тільки те й робив, що складав бальтазарів гороскоп, а заразом довідався дещо й про малого цинобера. Та найважливішим здавалося йому те, що трапилося з малюком у саду. Коли його застукали там пульхер з Адріаном. Про сперпанус хотів саме погукати своїх однорогів, щоб вони запрягались у мушлю, бо він хотів поїхати в Якоб з коли це раптом заторохтіла якась карета і зупинилась перед грачастою брамою парку. Служник доповів, що з ним бажає поговорити панна фон Рожа Гожа. Ласкаво, прошу, сказав проспер Альпанус, і дама ввійшла до кімнати. Вона була в довгій чорній сукні, обличчя її, мов у тих матрон, ховав серпанок. Проспер Альпанус, охоплений дивним передчуттям, узяв свій ціпок і спрямував блискучий промінь головки на даму, і враз, навколо неї, не би, замиготіла блискавка і Панна в її сяйві постала в легкім, білім убранні, з мерехтливими прозорими крильми за спиною, з білими й червоними трояндами в косах. Еге, прошепотів, Проспер і сховав ціпок під шлейфом. Тієї ж миті дама знову постала перед ним у тому самому вбранні, що й прийшла. Проспер Альпанус. Чемно запросив її сідати. Панна фон Рожа гожа сказала, що вже давно мала намір відвідати пана доктора в його домі за містом, щоб познайомитися з тим, хто у всіх навколо здобув славу як дуже талановитий доброчинний мудрець. Напевне, він не відмовить їй і погодиться взяти під свій лікарський нагляд розташований недалеко притулок для шляхетних дівчат де старі дами частенько хворіють і не мають жодної допомоги. Проспер Альпанус чемно відповів, що, хоч і давно вже залишив практику, але як виняток згоден відвідувати притулок, якщо буде потреба, а потім запитав, чи сама вона, панна фон Рожа гожа, не скаржиться часом на яку небудь хворобу. Панна запевнила, що ні, тільки часом її крутить у суглобах. Як вона змерзне вранці на дворі, але тепер почуває себе цілком здоровою. І вона почала якусь байдужу розмову. Проспер запитав, чи не вип'є вона чашку кави, бо до обіду далеко. Рожа гожа відповіла, що патронеси ніколи від кави не відмовляються. Принесли каву та, хоч скільки Проспер її наливав, Чашки залишалися порожні. Байдуже, що кава аж через вінця лилася з кавника. Е, усміхнувся проспер Альпанус, якась злюща кава. Будьте ласкаві, моя люба панно, може, вам пощастить налити? Залюбки, відповіла панна і взяла кавник. Та хоч кави з кавника не вилилось ні краплі, Тяжки ставали все повніші й повніші, і кава полилась через вінця на стіл, патронесі на сукню. Ви, здається, почала панна, ви, здається, пане докторе читали якусь цікаву книжку, коли я увійшла. Так і справді, відповів доктор, у цій книжці пишеться про найдивовижніші речі. Він хотів розгорнути маленьку книжку в позолоченій оправі, що лежала перед ним на столі, але марно, вона, ляснувши, щоразу згорталася знову. Отакої. Сказав Проспер Альпанус. А чи не спробуєте часом ви, моя шановна панно, дати раду сією свавільною книжкою? І він подав їй книжку. Але щойно панна торкнулась до неї, як книжка сама розгорнулася, аркуші розсипались, побільшали і зашурхотіли по всій кімнаті. Панна злякано відсахнулася, тоді доктор міцно згорнув книжку, і всі аркуші зникли. Однак, мовив Проспераль пану слайдно усміхаючись і підвівся з місця, однак, моя шановна, ласкава панно, навіщо нам гайнувати час на такі жалюгідні штуки? Адже ж те, що ми зараз робимо, звичайнісінькі розваги за столом, краще перейдемо до поважніших речей. Мені вже треба йти. крикнула панна і встала. Е ні, сказав Проспер Альпанус. Ви не підете без мого дозволу, бо мушу вам сказати, шановне добродійко, що ви тепер цілком у моїй владі. У вашій владі? гнівно вигукнула панна. У вашій владі? панне докторе. Безглузна похвальба. І вона... Розгорнула своє шовкове убрання та й знялася під стелю, як чудовий чорний метелик. А доктор Альпанус тієї ж миті задзищав і забринів слідом за нею, як великий жук Рогач. Цілком знеможений метелик спустився на підлогу і перекинувся маленькою мишкою, але жук Рогач стрибнув на неї сірим котом. Мишка знялася знов. Як блискучий колібрі. Тоді навколо дому загуділи якісь дивні голоси, і різні чудернацькі комахи з'явились і зазищали в повітрі, а разом з ними дивне лісове птаство, наче золота мережа, зависіла вікна. Цим разом фея рожа гожа зеленава з'явилась у всій своїй пишноті та величі. В осяйному білому вбранні, підперезана блискучим діамантовим поясом, з білими й червоними трояндами в чорних косах, і стала посеред кімнати, а перед нею маг у золотом гаптованій мантії, з блискучою короною на голові, тримаючи в руці ціпок і з вогненно променистою головкою. Рожа гожа зеленава, Ступила домага, але раптом з її кіс упав золотий гребінець і розбився, наче скляний, на мармуровій підлозі. Горе мені, горе мені. Я гадаю, спокійно мовив Проспер альпанус, наливаючи в китайські чашки без усяких перешкод чудесну гарячу каву мокко. Я гадаю, вельми шановна панно, що ми вже тепер досить знаємо одне одного. Мені дуже шкода, що ваш прекрасний гребінець розбився на моїй твердій підлозі. Я сама винна, сказала панна, попиваючи з задоволенням каву. Винна, що не догледіла. На цій підлозі треба бути обережною, щоб чого не кинути, бо якщо я не помиляюся, це каміння вкрите чудодійними ієрогліфами, які іншим можуть видатися тільки мармуровими жилками. То все тільки використані талісмани, шановна, тільки використані талісмани, і більше нічого. Але ж, дорогий докторе, запитала панна, як могло статися, що ми з вами досі не були знайомі, що й досі наші дороги ніде не перетнулися. Різне виховання, шановна панно, відповів проспер Альпанус. Різне виховання. На жаль, цьому виною. Тим часом, як ви, щедро обдарована талантами дівчина, могли в Джинністані цілком покластися на свою багату натуру, на свій щасливий геній, я, бідолашний студент, замкнутий у пірамідах, слухав лекції у професора Зороастра, такого собі старого шкарбуна, який проте страшенно багато знав. За панування достойного князя Деметрія я оселився в цій маленькій чудовій країні. Як? здивувалася панна, і вас не вигнали, коли князь пафнутій запроваджував освіту? А вже ж ні, відповів Проспер. Мені, навпаки, пощастило цілком заховати своє власне я, бо що стосується освітніх справ. То я намагався виявити особливі знання в різних рукописах, які я тоді поширював. Я там доводив, що без волі князя не може бути ні грому, ні блискавки, що ми гарну годину чи добрий урожай маємо завдячувати тільки зусиллям князя та його дворян, бо вони десь там у залах дуже мудро радять раду, тим часом як. Простий люд у полі лише орей сіє. Князь Пафнутій призначив мене тоді таємним верховним президентом освіти, я ту посаду скину разом із своєю машкарою, як важкий тягар, коли минула буря. Пота я робив добро скільки міг, себто те, що ми з вами, шановна панно, вважаємо за добро. Чи відомо вам, добродійко, що це я вас попередив про навалу освітньої поліції, що мені ви завдячуєте ті приємні штуки, які ви щойно показували? О, Боже мій, дорога панно, погляньте на тільки в це вікно. Невже ж ви не впізнаєте того парку, де так часто і так весело гуляли і розмовляли? З приязними духами, що мешкали в кущах, квітах, струмках. Цей парк я врятував своїм знанням. Він лишився такий самий, як і за часів Деметрія. Князь Барсанув, дякувати богу, не так переймається чародійством він ласкавий володар і дає кожному Докторе. вигукнула панна, і сльози покотилися їй з очей. Докторе, що ви кажете? Яка новина? Так я впізнаю цей гай, де я зазнала блаженної втіхи. Докторе, ви найшляхетніша людина, яка я вдячна вам. Чого ж ви так жорстоко переслідуєте мого вихованця? Ви, люба панно, Відповів на це доктор ви піддалися своїй природженій доброті і гайнуєте свій хист на нікчем. Ценобр є й буде, незважаючи на вашу ласкаву допомогу малим потворним негідником, який тепер, коли розбився ваш золотий гребінець, відданий цілком у мої руки. — Смилуйтесь над ним, докторе, попросила панна. А подивіться ну, будь ласка, сюди, сказав Проспер, показуючи їй Бальтазарів гороскоп, який він склав. Панна глянула і жалібно вигукнула. Ну, коли така справа, то я мушу поступитися перед вищою силою. Бідний це Признайтесь, шановна панно, сказав усміхаючись, доктор, признайтесь, що жінки часом дуже легко піддаються дивацтвам. Безоглядно задовольняючи якусь примху, що зародилася в одну мить, вони не зважають на страждання, які завдають іншим. Цинобр мусить прийняти кару, але він ще дістане і незаслужену шану. Цим я віддаю належне вашій силі, вашій доброті, вашій чесноті, дорога найласкавіша панно. Ви чудова, прекрасна людина. вигукнула панна. Будьте моїм приятелем. Назавжди, відповів доктор. Моя признь, моя щира прихильність до вас, любофеє, залишиться назавжди. Сміливо звертайтеся до мене в скруті і пийте в мене каву, коли тільки вам заманеться. Бувайте здорові, найшановніший магу, ніколи не забуду вашої ласки, вашої кави. промовила панна і зворушена до глибини душі встала, щоб попрощатися. Коли проспер Альпанус проводжав її аж до грачастої брами. Кругом звучали найчудовіші, прекрасні лісові голоси. Перед брамою, замість фейної карети, стояла запряжена однорогами докторова кришталева мушля, позад якої золотий жук розгорнув свої блискучі крила. На козлах сидів золотий фазан і, тримаючи в дзьобі золоті віжки, поглядав розумними очима на панну. І коли карета рушила через запашний гай, Сповнюючи його невимовно мелодійними звуками, патронеса відчула себе так, ніби вона перелинула в щасливі часи свого давнього чарівного життя фей.